9 в Україні. Час оглянути усі найцікавіші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Три ворожі обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Поблизу Катеринівки на Луганщині противник застосував важкі міномети 120-го калібру. Поблизу Південного та Новолуганського ворог бив із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед військових немає, повідомили у штабі. Українські військові кореспонденти створили унікальну фотовиставку. Показали власні світлини із зони бойових дій на Сході. Серед авторів і наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Про залаштунки війни розкаже Ірина Розова. Вони їхали на фронт із мінімальною підготовкою і вчилися працювати у прямому сенсі на полі бою. Військові журналісти представили на широкий загал те, що робили не для глядача, а особисто для себе. Щоб зрозуміти війну, деякі фото зроблені на мобільні телефони, а деякі на професійну камеру. Різнопланові, але всі вони про життя під обстрілами. На світлинах – зруйновані будівлі, прифронтові будні та бійці. Це ті фотографії, які, в принципі, були в доступі, по-перше. Моя колега Ірина Баглай, військова кореспондентка, сьогодні по інший бік камери. Це фото з кошеням зробила на Луганщині минулого року. Згадую, як того дня після запеклого бою поїхали фільмувати позиції наших військових. І раптом біля зброї Ірина побачила маленьку тваринку. Ми йдемо на саму позицію. І тут от вони розповідають, що були міномети, що вони кілька годин цей бій був, що голову не можна було підняти. І тут я просто зупиняюся, я бачу оце, тобто те, що не сумісне взагалі з війною. На війні дуже багато поганого, дуже багато болю, і тому, напевно, дуже сильно і гостро відчувається світле, добре те, що асоціюється з домівкою, з миром. Українських військорів війна об'єднала, каже організаторка виставки, кореспондентка Євгенія Китаєва. І додає, співпраця українських репортерів – унікальний випадок у світовій журналістиці. На фронті всі забули про конкуренцію і просто допомагали одне одному. А згодом потоваришували. Обговорювали якусь фотографію один раз, інший раз. І якось мені прийшла ідея, просто ми зібралися на каву, я просто кажу, слухайте, а в нас же в усіх є на телефонах купа фотографій чогось красивого, я просто собі їх листаю кожен раз. І давай покажемо людям. Власна ідея, давай. І нас так назбиралося 13. Усі представлені фотографії можна придбати, а весь виторг спрямують на потреби армійців. Ірина Розова, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». У Москві зірвали показ фільму про Голодомор в Україні. Під час демонстрації художньої картини Агнешки Холланд «Ціна правди» у центрі «Меморіал» до залу увірвалися молодики в масках. Наказали всім лежати, згодом видерлися на сцену та вигукували всілякі гасла. Учасники перегляду викликали поліцію, кількох осіб затримали. Фільм «Ціна правди» розповідає про британського журналіста, який приїхав до СРСР і став свідком Голодомору на території України. Майже 14 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 202 пацієнти померло, одужало 4,5 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. За кількома показниками ці регіони перебувають на межі червоної зони карантину. Відсьогодні на Херсонщині, Херсонщина у червоній зоні карантину – це перший червоний регіон в Україні від початку травня. Там мають заборонити масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків і фітнес-центрів. Обмеження не діятимуть, якщо 100% відвідувачів та працівників будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання переводять і заклади освіти, де не щеплений весь персонал. Це не стосується лише дитсадків та початкової школи. Канікули українським школярам можуть подовжити. Замість тижня учні відпочиватимуть 3-4. Таке заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Рішення можуть ухвалити через різкий стрибок кількості хворих на коронавірус. Нині маленьких пацієнтів у стаціонарах понад 500. Нагадаю, у більшості шкіл канікули стартують достроково уже з понеділка. ВООЗ поновлює розслідування походження COVID-19. В організації затвердили склад нової команди вчених. З-поміж понад 700 кандидатів відібрали 26 науковців з усього світу. Серед них американська дослідниця, яка вивчала вірус Еболи, очільник Інституту вірусології клініки Шаріте в Німеччині та професор тропічної мікробіології в Оксфордському університеті. Учені шукатимуть нові докази походження вірусу в Китаї та інших країнах. Поновили розслідування через недостатню кількість даних від учених Китаю.
15 євро за швидкий тест на коронавірус. Німеччина скасувала безкоштовну експрес-перевірку на ковід, щоб спонукати людей, які досі вагаються, до вакцинації. Для кого зробили виняток і чи спрацює цей метод, розкаже Тетяна Логунова. Ще кілька днів тому біля цього мобільного центру тестування на коронавірус стояли черги. Нині ж тут ані душі. У Німеччині скасували безкоштовні експрес-тести на ковід, без яких невакцинованих не пускають, наприклад, у ресторани чи перукарні і не поселяють у готелі. Тепер за них треба платити з власної кишені. За рахунок держави німці перевірялися на ковід більше, ніж півроку. Ще в березні в усіх містах країни з'явилися десятки центрів, де раз на добу кожен охочий міг зробити швидкий тест на антиген. Абсолютно безплатно усі витрати покривала держава. Утім, коли Німеччина отримала достатньо вакцин, щоб імунізувати всіх жителів, політики вирішили припинити масове безкоштовне тестування. Про ухвалене рішення повідомили за кілька місяців, щоб люди встигли підготуватися. Зараз кожен може зробити щеплення проти коронавірусу, тому ми вирішили, що в жовтні безплатне тестування буде скасовано. Інакше ми не зможемо пояснити людям, чому держава й надалі витрачає на це кошти платників податків. Відтепер розцінки такі: 15 євро за експрес-тест, 60 за ПЛР. Щоправда, є й винятки. На безкоштовне тестування можуть розраховувати люди, які мають направлення від сімейного лікаря, і ті, кому не можна робити щеплення. Ми будемо тестувати безплатно людей, у яких є довідка від лікаря, що їм не можна вакцинуватися, а також дітей і підлітків, яким ще не виповнилося 18 років, і вагітних. У німецькому уряді сподіваються, що скасування безкоштовного тестування спонукатиме людей до вакцинації. Адже без паспорту імунізації, довідки про перенесений ковід чи свіжого негативного тесту нині не пускають у кафе та ресторани, спортзали, перукарні, салони краси, заклади культури та інші громадські місця. А щоразу платити за тести з власної кишені буде витратно навіть для людей зі статками. Наразі в Німеччині повністю вакциновані більше як 65% жителів країни. Утім, інфекціоністи вважають, що ця цифра занадто мала. Адже попереду осінні та зимові місяці, коли ситуація з поширенням ковіду найімовірніше погіршиться. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Багатоповерхівка зайнялася у Тайвані. 46 людей загинули, понад 40 отримали поранення. Пожежа сталася у місті Гаосю у 13-поверхівці. Будинку майже півсотні років. На нижніх ярусах розташовані магазини, на верхніх – квартири. Причина займання невідома. На відео видно, як полум'я поширюється з нижніх поверхів. До 30 зросла кількість жертв шторму на Філіппінах. Ще 14 людей вважають зниклими безвісти. Буря Компасо, що вирувала в країні, спричинила повені та зсуви ґрунту. Майже 2000 людей евакуювали. Нині від шторму потерпає Гонконг. Одна людина загинула, ще 20 травмовані. Через негоду у місцевих школах зупинили заняття, а на фондовому ринку скасували торги. США відновлять евакуацію з Афганістану вже до кінця року. Таке повідомляє видання The Wall Street Journal. Держдепартамент планує вивезти з країни американців і тих місцевих, хто подавав на візу. Евакуаційні рейси оплачуватиме американська сторона. Конкретної дати відновлення польотів ще не оголосили. Раніше у Держдепі повідомляли, що після виведення військ США з Афганістану в країні залишилося близько сотні американських громадян. Міжнародний день сільської жінки святкують сьогодні у всьому світі. Його започаткували 26 років тому у Пекіні, аби підтримати господинь і визнати їхню ключову роль у розвитку держави. Часи змінюються, і жінки з периферії потроху руйнують стереотипи. Тож, яка вона, сучасна сільська жінка, розкаже Марічка Мельник. Будні стали Кульчицькою не схожі на сільські. У неї немає великого городу, вона не тримає рогатої худоби і не робить закруток на зиму. Гуси були, і кури були, і все. Ну, здесь, ну, знаєте, ми хочеться займатися чим-то одним і успішно його робити. Пані Стела – мати-героїня, має 13 дітей, семеро своїх і шестеро усиновлених. Усе своє життя присвятила родині. Каже, щоб з усіма підтримувати тісний зв'язок, потрібно багато сил та часу. Знаете, одно время как-то я переживала по поводу того, что вот, мама, это такой груз, это такая вот, ну, как сказать, да,
Вот только этим занимаешься. Мне теперь классно быть мамой, мне классно быть дома. Это, как всегда, утро, это, как всегда, школа. Это всех мы провожаем в школу, занимаемся малышом. Все, потом всі приходять зі школи, потім, як обычно, уроки. У будні селянка не лише готує та прибирає, а знаходить час на себе та власного хобі. За фахом пані Стела – музикант. Пише музику та вірші. Чоловік обладнав для неї персональну студію звукозапису. Бог дав нам життя, щоб ми були щасливі. Бог дав нам життя, чтобы мы наслаждались ей. Бог дал друзей, чтобы вместе радоваться. Бог дал семью, чтобы в небе быть с ней. Стела і Сергій уже 29 років разом. Кажуть, діти та музика завжди допомагали переживати складні часи. Наразі творчих напрацювань у сімейному архіві не злічити. Это мы на день рождения папе подарили. Я так вот поснимали, говорит, Данил говорит, все, я буду, это сын мой делал, решил вот это меня, когда я рожу. А я говорю, оставляй. По воле Бога создана семья, друзья, родня, родители и дети, и каждый сам своим. Ще одне захоплення жінки – рукоділля та шиття. Дизайн придумує сама, оздоблює будинок та шиє одяг для родини. Що ти там придумуєш, модель собі, просто мамі скажеш, і мама тобі пошиє. Я дуже люблю робити якби все своїми руками, і іноді, коли так загрузаю вже в чомусь, да, я кажу, пап, купи мені щось, там я б зробила картину, купи мені обої, я буду клеїти обої. Стереотипи про сільську жінку потроху відмирають. Тепер господині мають безліч можливостей, але всіх їх об'єднує прагнення до кращого життя і піклування про родину. А отже, виховання гідних громадян своєї країни. Марічка Мельник, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Титульні поєдинки та яскраві покази. Турнір Ukrainian Combat Games, який об'єднує одразу 6 видів єдиноборств, відбувся у Києві. В одному залі змагалися дорослі і діти, жінки і чоловіки. За їхніми двобоями стежив наш кореспондент Тарас Пилипець. Майже 100 спортсменів з усієї України зібралися в цій залі, щоб з'ясувати, хто найсильніший. 7 видів єдиноборств і в кожному лише один переможець. Турнір відкриває поєдинок дівчат із джиу-джитсу. Усі мають звання щонайменше майстра спорту. Кілька хвилин запеклого протистояння на татамі і достроково оголошують переможницю. Ангеліна тільки що зробила дуже хороший амплітудний бросок і зразу ж перейшла в державний сайбор і полевой. Полный контакт нету, то есть лица нам не разбивают, да, бывают какие-то там сечки, синяки, но это все можно пережить. Поэтому, я думаю, как раз для девочек джиу-джитсу это самое то. Другий поєдинок уже за правилами тайландського боксу муай-тай. На рингу чоловіки. По суті, це реванш. Спортсмени вже зустрічалися на чемпіонаті світу. Цього разу на кону всесвітнє змагання в грудні в Таїланді. Кілька хвилин на медитацію і починається справжнє побоїще. Два раунди, во второму раунді я достроково виграв. Я так розумію, попав по ілі печені, ілі сідзьонки. Хорошо попав, не смог встановитися за ці 10 секунд. Аби глядачі перевели дух, на татамі виходять наймолодші спортсмени турніру з показовим виступом. Сальто, перекид та прийоми – це елементи хортингу, власне, українського виду спорту. Назва походить від острову Хортиця. Останніми виступають бійці сумо. Спершу жінки, потім чоловіки. Своїми поєдинками спортсмени спростовують популярний міф. Не завжди перемагають найгабаритніші. Сконцентрувати своє тіло, силу, волю на секундні поєдинки. Карате, джиу-джитсу, кікбоксинг, сумо, ушу і тайландський бокс. Ukrainian Combat Games проводять вже у 8-ме. Мета – популяризувати спорт і здоровий образ життя. Ми презентуємо види спорту на широкий загал. Вхід безкоштовний, як ви бачили. Це можливість для наших людей побачити красу одразу декількох видів спорту.
Ми дуже віримо в те, що після такого шоу дітки будуть ходити і займатися цими видами спорту. У виграші всі. Для спортсменів це можливість краще підготуватися до всесвітніх ігор, запланованих на наступний рік у США в Бірмінгемі. А для глядачів – незабутні враження. Тарас Пилипець, Віталій Коваленко. Новини телеканалу «Інтер». Канада літаками доправила питну воду до столиці своєї найпівнічнішої території – Іколуїта. Там кілька днів тому у міському водогоні виявили забруднення паливом. Зразки відправили до лабораторії на аналіз, а 7 тисячам жителів рекомендували не пити воду з-під кранів. У межах Канади розташовані 20% світових запасів прісної води, та попри це у деяких регіонах, де мешкають корінні народи, до очищеної питної населення доступу немає. Ми доправляємо воду у 2 пункти в місті. Також розвозимо її літнім містянам і жителям з особливими потребами. Нині нам бракує тари, щоб наповнити її водою та роздати людям. Але бракує і самої води. Випити у понад 500 пабів за добу спромігся британець на ім'я Мет Еліс. Усе, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса. Чоловік почастувався у 51 закладі. У кожному йому потрібно було випити щонайменше 125 мілілітрів будь-якого напою. Перші 10 пабів вдалося відвідати лише за годину, проте далі випивати було все важче, розповідає Еліс. Крім того, він не є прихильником алкоголю та цією ініціативою вирішив підтримати сферу у непрості часи пандемії. Пошкоджену картину Бенксі продали за рекордні 25 мільйонів доларів. Із молотка пішла робота дівчинка з повітряною кулею, яку під час попереднього аукціону до половини знищив умонтований в раму шредер. Після цього витвір отримав назву «Любов у сміттєвому баку». Попередній власник заплатив за нього у 18-ро менше – близько 1,5 мільйона доларів. Оціночна вартість роботи перед останніми торгами становила до 8 мільйонів доларів. У США врятували величезну черепаху, яка опинилася на мілині. Рептилія належить до виду шкірястих черепах, найбільших у світі. Їхня вага може сягати 900 кілограмів. І хоча ця важила лише 270, для рятувальної операції знадобилася ціла команда фахівців. Застосували обладнання для підйому дельфінів чи малих китів. Спеціалісти оглянули тварину і переконалися, що з нею все гаразд. Тож науковці певні, після повернення до рідної стихії вона має шанс прожити довге і щасливе життя. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, стежте разом із нами. Наступний випуск буде о півдні. А я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі.